Нігоян, Вербицький, Жизневський. Вже 5 років, як сотню загиблих на Євромайдані вшановує вся Україна. Закарпатські активісти, учасники історичних подій, пригадують, як це було. Не дотримуючися першого цього так званого перемир'я кривавого, беркутівці почали окружати зі сторони там набережної, там якби зі сторони Верховної Ради, да, з одної сторони, а тітушки з іншої сторони, і замикати в коло всіх учасників. Відповідно, багато хто отримав травми, важкі тілесні, смертельні в тому числі. Після цих кривавих побоїщ, які влаштували беркутівці з тітушками за підтримки діючої тоді влади Януковича в Маріїнському, хвиля перейшла на Майдан. Почалися вбивства на Інститутській. Ну і в подальшому не тривали фактично до 20 лютого. Подвиг саможертовності та любові до України людей, які віддали життя за свободу та незалежність своєї країни, прийшли вшанувати студенти Ужгородського національного університету та їх наставники. Пам'ятний захід організували в рамках громадського вшанування Героїв Небесної Сотні до 5-ї роковини Революції Гідності. Ми всі дихали одною енергією і кожен вербував собі певні якісь цінності. І можна сказати, ці цінності, ну, я на них сформувався, не хвилюйся, Майдан змінив мій світогляд, змінив світогляд багатьох моїх друзів. Тобто ці жертви, які розпочалися, от такі були масові розстріли безпосередньо 18 лютого, тому що зрозуміло, що революція тривала довго. Але саме ці от масові розстріли були тим знаком, що це точка неповернення. Не побоялися сказати те, в якій країні вони хочуть жити. Ми стараємося у наших студентів виховувати шанобливе ставлення до історії своєї країни, до людей, які захищали нашу батьківщину і поклали своє життя. Запалені свічки викладеного пам'ятного надпису «Небесна сотня», квіти, похилені голови та хвилина мовчання. Так вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності на площі Театральній в центрі Ужгорода. Українці – це сила, яка була і завжди буде. Це герої, про яких ніхто ніколи не забуде. Це гордість наша, щирим серцем та душею. Любий мій народе, майбутнє наше за тобою.